На годиннику 17 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. У сквері Шевченка, що у Хмельницькому, встановили пам'ятний знак та підняли прапор на місці, де у 1990 році його підіймали українські націоналісти. На заході побувала наша знімальна група. Подробиці у наступному випуску новин. За півтора року до проголошення незалежності в Хмельницькому вперше підняли синьо-жовтий стяг. Де і як замайоріло знамени національної ідеї в обласному центрі і хто його встановив, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Між першим і другим поверхами Хмельницької міської ради під склом зберігається синьо-жовтий прапор. Це саме той прапор, який 9 березня 1990 року активісти Хмельницької міської організації Народного руху України підняли вперше на Хмельниччині, пригадує Лев Бірюк. В ті роки він був головою Хмельницької міської організації Народного руху України. Розуміючи те, що прапор – це один із факторів об'єднання українства, ми мали би зробити це і прийняли рішення провести мітинг і поставити щоглу металеву в тому, ну тоді він сквер не Шевченка називався в 90-му році, да? Парк, а називався по-іншому. І Шевченка пам'ятника, мені здається, ще не було тоді. Нас було небагато, десь чоловік там 30, і щогла стояла металева, ми на цій щоглі підняли прапор, заспівали, гімн заспівали і... Таким чином, це перший прапор, який був від офіційної організації, бо вона була зареєстрована, був піднятий національний прапор. Тоді, згадує Лев Бірюк, прапор простояв недовго. Десь через день, може через ніч, цю щоглу зігнули, прапор порвали, і ми вимушені були ту железяку викинути і поставити більш товщу, ну і вищу, повісили прапор, і для того, щоб її більше не гнули, ми обмазали салідолом цю, щоб ніхто не заліз. І таким чином цей прапор простояв дві, може, доби, може, три. Але потім все-таки приїхала комунальна машина, вишка, на ній залізли нагору, вже не гнули цю трубу, а просто прапор зняли. Оцей прапор знятий з тої щогли тоді. Прапор встановили у Хмельницькому 9 березня 1990 року, а після того, як його зняли, зберіг його у себе тодішній міліціонер, а нині завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко. Коли рухівці вивішали цей прапор у нинішньому сквері Шевченка, то дали команду старше керівництво міліцейське, щоб старший дільничний інспектор, це такий Микола Ященко, десь вночі, я цього не знав, зрозуміло тоді, щоб він вночі, відповідно, там взяв техніку і цей прапор зняв. Він так і зробив. Вранці наступного дня приходить до мене в кабінет і каже: «Денисович, я знаю, що ви, так би мовити, ну, маєте такі патріотичні почуття, та й він такий самий патріот України. Нати вам цей прапор». Я його взяв, просто я його зберіг, і це тоді, в 91-му році, це був просто синьо-жовтий прапор. А зараз, якщо хочете, це вже така, ну, історична реліквія. У жовтні 2017 року Анатолій Савченко прапор передав до Хмельницької міської ради. Іван Бухал, котрий у 1990 році очолював Хмельницький міськвиконком, каже, історія встановлення прапора у Хмельницькому цікава і особисто для нього принципова. Є документ офіційний, рішення Ради Хмельницької, підняти прапор, піднімали його урочисто, піднімали ті, які воювали під червоним прапором, і ті, які не воювали, а знали про цей прапор. Тому він був тоді підняти офіційно. Єдиний обласний центр, де після того, як Верховна Рада прийняла закон про прапор. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 24 серпня з 8 до 15.00 буде перекрито рух автотранспорту на вулицях Гагаріна від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського, Володимирський від вулиці Кам'янецької до вулиці Соборної. Про це повідомила інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. За її словами, дорогу перекриють у зв'язку з проведенням заходів, присвячених 28-й річниці Незалежності України з метою забезпечення публічної безпеки та громадського порядку, дотримання безпеки дорожнього руху під час святкування.
Марш захисників України відбудеться завтра, 24 серпня, у Києві. На нього планують з'їхатись учасники зі всіх куточків України. Це військові, волонтери і усі ті, хто хоче висловити шану армійцям. Учасники бойових дій на Сході Віктор Данилевський – один з них. На Хмельниччині він виступає координатором маршу. Називає захід альтернативою військовому параду. Подробиці далі у сюжеті. Ідея такого маршу виникла, аби висловити свою повагу та шану тим воїнам, які боронять наші кордони, та показати українському суспільству, що нікого і нічого не забути, розповідає Віктор Данилевський. Виникла ідея параду, все-таки вона не виникла, вона відбулася на відміну військового параду. Виникло вже таке питання в суспільства, а чому не відбувається так, як відбувалося, для прикладу, у 18-му році. Адже тоді військову техніку показували і наших воїнів, які захищають наші кордони, нашої країни зі зброєю в руках. Тому воно все-таки виявилося таким нагальним питанням – віддати шану для тих, кого немає з нами, адже там будуть також і сім'ї загиблих. Віддати для них шану, віддати для тих, хто поранений, хто в госпіталях, хто з них безвісти, хто сьогодні в полоні перебуває. І показати, що я не один, нас дуже багато. Віктор Данилевський розповів, що точної кількості хмельничан, учасників маршу, поки назвати не можна, тому що багато хто їхатиме у Київ самостійно. То приємно здивований, що ми взагалі думали і міркували про те, що буде одна кількість людей, а вона видалася в рази більша. І не тільки військові. Додає, що підтримати батька хотіли і його рідні. Син взагалі був в захваті спочатку від того, що він їде. Ось, а коли я сказав, що син, тато не зможе з тобою бути постійно присутнім, от, ну, донька в мене взагалі така україночка, вона називає, каже, я козачка, а ти, тато, коза. От, тому. Але, на жаль, діти залишаються в місті Хмельницькому разом з дружиною. Віктор каже, що незалежність для нього – це самостійна, суверена Україна. Незалежність України – це моєї держави, це моєї землі, де я проживаю, яку я захищав, яку я боронив. І боронять такі, як я, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і вже в такому зрілому віці, і молоді. Я думаю, для них те саме, і що для мене – це вільна наша земля. Віктор Данилевський каже, що учасники вирушають на марш захисників України з певною місією. Оце ми наразі 24-го вчергове, гучно, голосно хочемо сказати зі столиці України на всю Україну, що ми пам'ятаємо, шануємо. Катерина Шевчук, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 80 учасників та 10 команд взяли участь у міжнародному турнірі з волейболу серед ветеранів. Змагання стартували сьогодні в Хмельницькому. Всього у турнірі змагається 6 чоловічих команд у віковій категорії 45+, і 4 жіночі команди у віковій категорії 35+, розповідає організатор турніру Ольга Вахрамієва. Тут грають майстера міжнародного класу, майстера спорту України. У першому протистоянні команд Буковина – місто Чернівці, Україна, і Полісся – місто Мінськ, Білорусь. Перемагає команда з Чернівців. Скажемо відверто, суперник був достойний. Ну, але ми приложили максимум зусиль для того, щоб перемогти. Звичайно, нема тої команди, яка не хотіла би перемогти. Ну, напевно, у нас удачі і бажання було більше, чим у команди наших суперників. Капітан команди Полісся Віктор Конвішер поразкою не розчарований. Завжди, звісно, важлива перемога, тому що це емоційна складова. Участь – це не тільки змагання, це і неформальні розмови. Ми спілкуємося, п'ємо каву, згадуємо минуле, будуємо плани на майбутнє. Це особливо важливо для ветеранів – згадати молодість і в душі залишитися молодим. На другому майданчику змагаються жіночі команди «Оазис» міста Київ і команда «ЗБС» Хмельницького. Перемогу здобувають хмельничани.
перемога завжди вона дається нелегко. Але злагоджена робота команди показала все. Всі стояли на своїх місцях. Все було так, трохи було помилок, але загалом результат нас порадував. Нагороджувати переможців надзвичайними кубками, додає Оля Вахрамієва. Кубки в нас вироблені в Кам'янці-Подільському, ексклюзивні, з глини. Завтра на День Незалежності відбудеться фінал і нагородження спортсменів. Андрій Гумений, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. На все добре!